Я хочу подякувати кожному працівнику клубу, кожна людина, яка зі мною на протязі півроку жила цією метою, що ми зостанемося. Але подальшому я сьогодні з Олексієм Едуардовичем вирішили, що ми будемо далі йти окремо. Я хочу подякувати Олексію Едуардовичу за те, що дав можливість мені футбольного кисню, можна так сказати. Ми зробили те, що мали бути зробити. Чуть-чуть я сумую за того, що чуть-чуть трохи не вистачило нам одної перемоги. Але кожна година, кожна хвилина в цьому клубі, я вважаю, це для мене дуже досвід, великий досвід. Я зустрів багато друзів, і назавжди вони остануться в моєму серці. Я впевнений, що клуб буде функціонувати, команда буде, і я бажаю дуже великих успіхів цій команді, тому що і цьому містечку, яке я закохався, що воно заслуговує, щоб тут була команда. Нема слів, то що я хочу побажати, висловити, але річ не плавна.